У розпал робочого дня ці жінки знайшли час, аби показати, як створюється оберіг для військових. Подібний досвід у волонтерів уже був. Тоді вишивали рушник для Всеукраїнської федерації «Спас». І це заняття швидко знайшло своїх прихильників. Ми започаткували безкоштовні курси з автентичної української вишивки. І вже у нас є свій перший випуск, у нас вже панянки завершили це навчання. Вони, хтось вишив вже собі вишиванку, хтось зробив вишиванку для своєї дитини. І виникла така ідея створити ще оберег для наших хлопців, які зараз знаходяться в 55-й артбригаді. Щоб на цьому рушникові вони складали присягу, і щоб цей рушник став для них таким, знаєте, своєрідним оберегом. На перший майстер-клас прийшло 13 жінок. Згодом їх кількість досягла 30. Серед них і початківці, і майстри цієї справи. Та вимоги щодо естетики тут будуть зайвими. Важливіше – наповнення. Тож, насамперед визначилися з малюнком. Розробляла його Ксенія Мороз. Вона й розповіла нам про символіку. Три янгола оберега для наших військових. Це буде тризуб. У нас буде він чітше, тут дороблений буде малюнок тризуб, це не тільки герб нашої країни, але і символ старослов'янський для оберега путників, якраз це для наших хлопців. Це буде такі соляри, берегіньки, вони також несуть велику оберегову функцію. Вишиватимуть рушник по черзі. Кожна жінка матиме 2 дні, аби виконати свою частину роботи. Працюватимуть вдома, в спокійній атмосфері, аби якнайкраще разом із нитками вкласти свої думки в рушник. Ці всі коди, які ми будемо сюди вкладати, вони будуть дійсно оберегом для наших героїв, для наших воїнів, щоб вони не гинули, щоб не додавалися імена на тому пам'ятнику, який відкрили загиблим на території 55-ї артбригади, а загиблих уже 33. І от будемо з думками вишивати, щоб жодного загиблого більше не було, щоб хлопці були живими, здоровими, щоб поверталися в сім'ї, до своїх діток і будували для нас нашу велику, міцну, щасливу Україну. Чітких часових обмежень волонтери перед собою не ставлять, але планується, що рушник бійцям 55-ки подарують у грудні. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну. Марія Маракеляну, Олег Мовчанюк, ТВ5.